все добре, але нам би ще танки. Без цієї фрази останні кілька місяців не обходиться жодна розмова українських урядовців з німецькими колегами. Танки просив президент Зеленський. Німецька техніка сьогодні для нас – це допомога. Броньована техніка важлива для збереження наших життів. Спікер парламенту Стефанчук. На кожній зустрічі з усіма нам потрібні танки. Нам треба зрушити це якесь незрозуміле коло, оці якісь незрозумілі секретні операції кільцевого типу. Нам потрібна сучасна зброя. І міністр закордонних справ. Кожен день, поки в Берліні хтось думає, радиться, консультується про те, надавати танки чи не надавати, коли надавати «Іріс», в Україні хтось гине через те, що танк не приїхав, через те, що танк не зміг вийти на позицію і підтримати наших військових. Про танки «Леопард-2», які потрібні українцям, так багато говорять у ЗМІ, що навіть німецьким виборцям хочеться сказати канцлеру таке. Ви обіцяли проявляти лідерство. І я собі це уявляю так. Ви би мали сказати на зустрічі в форматі «Рамштайн». Ми готові надати танки та бронетранспортери. Ви з нами? А я не згоден з вами. Я розумію лідерство так, що ми повинні дати Україні все, що потрібно для захисту. І ми це будемо робити. Водночас ми маємо не допустити ескалації війни. Тому, на мою думку, ми все робимо правильно, не ухвалюючи такі рішення самостійно. Щось подібне Шольц не раз відповідатиме журналістам, опозиційним християнським демократам і навіть власним партнерам по урядовій коаліції, які закликатимуть його надати Україні танки. Так, наче це якесь табу. Комплекси протиповітряної оборони, реактивні системи залпового вогню, надсучасні гаубиці можна, а танки західного виробництва зась. Чому так? Зрозуміло, на пальцях не може пояснити ніхто. Вочевидь, через те, що немає якоїсь одної причини. Натомість цілий комплекс. Одна з причин психологічна. У Берліні не дуже хочуть бачити, як територією України знову їдуть німецькі танки. Навіть якщо цього разу техніка матиме зовсім інші завдання. А ще німці не бажають бути першими. Досі жодна держава не передала Києву західні бойові танки напряму. Зупиняє Берлін той факт, що українські військові не вміють керувати леопардами. І їх доведеться довго вчити і тренувати. А також лякає ймовірність того, що бойова машина, яка стоїть на озброєнні країн НАТО, може потрапити до рук росіян. Чи вдасться українським політикам переконати німців? Чи це взагалі не доведеться робити? Наразі в ЄС обговорюється ідея так званої спільної танкової ініціативи. Вона передбачає, що техніку Україні передасть не якась окрема європейська держава, а група країн. Леопарди є у 13. Тетяна Логунович, Слав Фролов. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.